встала, потянулась и упала. Собака на випасі. Знайшов свіженьку травичку. Корови ще не з'їли. Топоче. Жадібно. Бачите, як зріють другі врожаї? Як думаєте? Встигне? Встигне до морозів? Чи не встигне? Ця квіточка. О, знайшов. Має щось таке от вирости за таких от квіточок. Що ви думаєте з цього приводу, можете написати мені в коментах. Що там таке? Порушили кукурузку, Касіну улюблену. Все. Все, нема зелених пальм. Початок 6. Цей час ми ходили гулять, коли сонечко було. А зараз я не знаю, чи ви чуєте, як там лупить дощ по підвіконню. Та й всі пічки дуже гарна лежаночка, яку коти оцінили дуже добре. Ну, гарно воно в тому смислі, що навіть зараз вона тепленька, доки я ще тільки розтоплю піч на вечір. Так що, мабуть, сезони прогулянок з котами будемо завершати. З лежанки їх нічим не згониш.